так он на старости лет взять оставить с чем? Ни с чем. Нечего говорить. Все стерли, все забили. Обстріл відбувся вночі. Подъезд я не зайшла, воно було все здесь розбито. Ми вже своїми силами, як би зайти сюди. Дверь, звісно, відкрили, сломика відкрили. Ну, от все. Це кухня. Була кухня. Зал. Все, разбитое. Стены подходили. Это детская. Дитё здесь было, оно вовремя уехали. Гаражі, сараї, дахи житлових будинків, шибки, супутникові антени, дитячі майданчики – все вщент. Це не перше влучання в житло мирного населення у цьому мікрорайоні. Зараз буде працювати комісія, яка буде проводити комісійне обстеження, візуальний огляд. І за результатами комісії буде вже визначено, чи потребує подальшого технічного обстеження. Ну і за результатами вже технічно будемо вирішувати. Наразі приїхала бригада, видає плівку для того, щоб окна хоч якось закрити. І будемо знімати розміри під ОСБ-плити для того, щоб зашити людям окна. Сюди снаряди поцілюють не вперше. Три. 2 первых. 800 метров от меня сел на рыбалке. За столбом, за металлическим. Вторая прилетела, падала напротив школы. За один день. Второй прилет, две ямы. Одна перед домом, вторая на дороге. И вот это третий прилет. Было пошкоджено кілька будівель. Деякі з них взагалі зруйновані вщент. Загиблих серед цивільного, за інформацією, станом на 17.00 немає. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.